King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, Bad King, ти король. Михайло Мудрик отримав офіційний вирок. Шахтар готує сенсаційний трансфер гравця збірної України. Шовковський вирішив вигнати 5 футболістів з «Динамо Київ». Лідер збірної України не зіграє проти збірної Франції. Друзі, перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Шахтар готує сенсаційний трансфер гравця збірної України з футболу. Перехід лівого півзахисника Полісся Олександра Назаренка у Шахтар досі залишається ймовірним, повідомляє видання «Та-то таке». За інформацією джерела, у разі переходу Вінгера у Донецький клуб, житомиряни отримують центрального півзахисника Єгора Назарину, а також додаткову доплату. Ймовірність такого обміну оцінюється у понад 50%. Відзначається, що в Шахтарі Назаренка розглядають як лівого захисника, який повинен скласти конкуренцію Педро Енріке та Грузину Азарові. Також гірники цінують універсалізм футболіста, який може закрити і позицію правого або лівого вінгера. Особливо це актуально у контексті продажу Кевіна до Фулгему. Відзначимо, що у поточному сезоні 25-річний Назаренко забив 2 голи та віддав 1 асист у 10 матчах за клуб. Зараз він разом зі збірною Україною готується добити проти збірної Франції. Стало відомо, скільки «Динамо Київ» заплатило за свого новачка, який повинен замінити Владислава Баната. «Динамо» наприкінці закриття трансферного вікна оголосило про підписання форварда Владислава Бленуце з футбольного клубу Крайова. За даними джерела «Про спорт», український клуб заплатив за 23-річного румуна близько 2,5 мільйонів євро, плюс 20% від суми наступного продажу. Бленуц зароблятиме у «Динамо» протягом першого року контракту 30 тисяч євро на місяць. Також в його угоді прописана сума відступних у розмірі 50 мільйонів євро. Відзначимо, що футбольний клуб Крайова купив гравця влітку 23-го року з італійської Пескари. Минулий сезон він провів в оренді за клуб Університаття Клуж-Напока, де забив 11 голів у 38 матчах. Також відзначимо, що за профайлом гравець нагадує інших футболістів, які колись грали за «Динамо», а саме поляка Теодорчика та білоруса Шкуріна. Бленуце – це типовий форвард штрафного майданчику, який вміє підставляти голову та ногу, коли це потрібно. Враховуючи, що «Динамо» 90% матчів УПЛ грає в домінуючий футбол, то цей румун точно знадобиться чемпіону України. А от чи допоможе цей гравець в Єврокубках – це велике питання. Лідер збірної України не зіграє проти збірної Франції. Українська асоціація футболу повідомила, що лівий захисник Евертона Віталій Миколенко не зможе допомогти національній команді у вересневих матчах кваліфікації до чемпіонату світу. У 26-річного українця після проходження МРТ виявили пошкодження. Замість Миколенка тренерський штаб Сергія Реброва довикликав лівого захисника «Динамо» Владислава Дубінчака. Нагадаємо, що 5 вересня Україна зіграє проти Франції, а 9-го з Азербайджаном. І насправді втрата Миколенка – це велика проблема для нашої команди, адже при всій повазі до Дубінчака і Михайличенка, але вони не здатні в повній мірі замінити Віталія. Дубінчак взагалі провалив старт сезону в «Динамо», а тому цілком ймовірно, що проти Франції ліворуч ми побачимо Олександра Зінченка. Тим паче є висока вірогідність, що Ребров захоче грати з 3 центральними захисниками в цьому матчі, а саме з тріо Матвієнко-Сваток-Забарний, які вже грали разом проти збірної Бельгії. Друзі, давайте побажаємо здоров'я Миколенку, поставивши лайк цьому відео. 5 гравців «Динамо» виявилися непотрібні головному тренеру киян Олександру Шовковському. 5 футболістів київського «Динамо» не потрапило до підсумкової заявки команди на сезон і будуть змушені шукати собі нові команди. А саме це венесуельський форвард Ерік Рамірес, який провів рік у складі аргентинського «Тигре». Потім повернувся в Київ, але не виправдав очікувань тренера. Також це сенегальський вінгер Самба Діало, якому Шовковський майже не довіряв останні роки. Крім цього, поза заявкою опинилися і 3 українців, а саме найкращий бомбардир чемпіонату України Ю-19 минулого сезону Дмитрій Кремчанін, півзахисник Максим Василевсь та нападник Владислав Герич. Усі вони були готові боротися за місце в стартовому складі, але тренерський штаб білосиніх не розраховує на цих гравців. І насправді, з усього цього списку досить дивно, чому Шовковський вирішив поховати шанси на дебют у першій команді нападника кримчанина. Адже на молодіжному рівні він суттєво виділявся, його називали новою українською зіркою. А тут він виявився просто не потрібен київському клубу. Досить дивна ситуація, продовження якої ми ще скоріш за всього побачимо в майбутньому. Михайло Мудрик отримав офіційний вирок.
Український вінгер Челсі Михайло Мудрик знову опинився в центрі скандалу. Цього разу не на футбольному полі, а на дорозі. 24-річний футболіст отримав заборону на 6 місяців на керування автомобілем і штраф у розмірі 1000 фунтів стерлингів за систематичні порушення правил дорожнього руху у Великій Британії. За даними британських ЗМІ, за останні 18 місяців Мудрик порушив правила 13 разів, що призвело до рішення суду про тимчасове позбавлення прав. Цікаво, що нещодавно Мудрик засвітився в соціальних мережах за кермом свого нового автомобіля BMW M8 Grand Coupe, який коштує в Україні близько $120 тисяч. Як ми бачимо, Михайлу не щастить не тільки на футбольному полі. Друзі, наостанок, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, ваш лайк. Дякуємо за перегляд!